Мільярд і 273 мільйони гривень. Саме стільки витратили претенденти на передвиборні кампанії, повідомляє Комітет виборців України. 2/3 цих коштів пішли на рекламу та агітацію. Та чи все законно? Які порушення виявили у кандидатів? Та як прості українці можуть перевірити видатки охочих очолити країну? Розповість Наталія Заморська. Продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Понад 800 мільйонів гривень на рекламу та агітацію в ЗМІ. Найбільше розщедрилися лідери президентських перегонів. І цілком законно, бо в Україні немає жодних обмежень щодо видатків. Законом України не передбачено обмеження розміру виборчого фонду кандидата на пост президента. Як, власне, і відсутні будь-які вимоги щодо структури використання коштів в період передвиборної агітації. Та в Комітеті виборців пропонують законодавчо обмежити видатки на політичну рекламу чи взагалі заборонити її, як у Великобританії, Португалії та Франції. Мовляв, тоді кандидати стануть ближчими до виборців. Де-факто можуть змагатись не програми, не стратегії, не кандидати, не живі люди, а режисери роликів, піар-кампанії, які придумують яскраві емоційні гасла. І таким чином вибори всуваються фактично у віртуальну реальність, коли немає прямої дискусії. Скільки коштів витратив кожен претендент, може дізнатися будь-хто, бо фінансові звіти у відкритому доступі на сайті Нацагентства з питань запобігання корупції. Там уперше детально вказано, хто та які суми надавав політикам. Контролюють це спільно НАЗК та Центрвиборчком. Вперше в рамках виборів президента України двома органами здійснюється такий моніторинг виборчих фондів. Це дуже суспільно важлива частина виборчого процесу. Цікаво, що Петро Порошенко наповнював фонд лише із власних коштів. Юлія Тимошенко – винятково за рахунок своєї партії. Тому в їхніх звітах порушень не побачили, як і ще в 20 претендентів. У решти 17 виявили. Це і неправильне оформлення звіту, і отримання внесків від осіб, які мають податковий борг, що заборонено законом. Закон про вибори президента перекладав обов'язок на розпорядника виборчого фонду, якщо він взнав, що кошти були отримані з податковим боргом, це те єдине обмеження, яке на сьогоднішній день було, зобов'язаний був перерахувати відповідні кошти до державного бюджету. Багато кандидатів не знали про це обмеження. У результаті вимушено поповнили держбюджет на понад 1 700 000 гривень. Відповідальність за такі порушення лежить на обох сторонах. Якщо людина з необережності перерахувала кошти, а вона мала непогашений податковий борг, то це адміністративна відповідальність, людина має заплатити штраф. Якщо людина знала, що в неї є непогашений податковий борг, але все одно перераховувала гроші кандидату, то це кримінальна відповідальність, може бути максимальний термін, це обмеження волі до 2 років. 7 претендентів під час кампанії взагалі не показали видатків. Серед відомих прізвищ це Роман Насіров, сумнозвісний, це Олександр Данилюк, це пан Габар, який активно делегував своїх представників до виборчих комісій, але по фінансовому звіту просто нульові витрати. Це може свідчити про те, що в Україні процвітає традиційно різновид бізнесу, коли кандидати реєструються виключно для того, щоб подавати свої технічні кандидатури. Технічні представники таких кандидатів у комісіях можуть не лише підігравати іншим претендентам, а й фальсифікувати результати виборів, кажуть експерти. Тому до них 31 березня має бути особлива увага спостерігачів та громадськості. Наталя Заморська, Костянтин Царинок. Сьогодні канал «Україна».